4 життя згубили нещасні випадки. У ДТП травмувалась людина. По гарячих слідах правоохоронці затримали телефонних шахраїв. Вітаю, це програма «На гарячому». І я, Анастасія Солтисяк, розповім про усі найгучніші надзвичайні події Тернопільщини. У лісі чоловік знайшов маму та рідного брата мертвими. Напередодні вони вийшли по гриби до лісу неподалік села Старий Вишнівець Бараського району і не повернулися. Молодший син знав, куди пішли його рідні, знав також і про те, що брат та мама могли залишитися ночувати у лісі в облаштованому курені. Але через добу вже вирішив розшукати сім'ю. А коли знайшов, було вже пізно. За сім'єю цієї ходили такі відгуки, що вони любили випити, зловживали спиртними напоями. І, ймовірно, вони, випивши, заснули в лісі в цьому курені. І, власне, в ту ніч була досить прохолодна погода, до плюс 3 градусів. І за попередньою інформацією судмедексперта, смерть наступила внаслідок переохолодження. Подібна смерть в родині не єдина. 2 роки тому ще один із 3 братів після розпивання алкоголю заснув на вулиці і помер від переохолодження. Ще одне тіло знайшли поблизу села Звенигород Бучицького району. Тіло 57-річного чоловіка помітила місцева мешканка. Спочатку жінка побачила на узбіччі дороги припаркований автомобіль, а недалеко від нього – непритомного чоловіка. Що саме спричинило раптову смерть чоловіка, встановить експертиза. Дружина померлого повідомила, що її чоловік мав хворе серце, тому ймовірна причина смерті – серцевий напад. Так це чи ні, покаже Ростин. І ще одна смерть. Нещасний випадок стався у селі Бережанка Лановецького району. Посеред річки Жирак місцевий чоловік побачив тіло, понівечене гризунами. Ця жінка рахувалася безвісти зниклою, і, за словами її односельчан, очевидці, вона також зловживала спиртними напоями. Ймовірно, що, будучи в стані алкогольного сп'яніння, переходила кладку через цю річку і втопилася. У Тернополі водій збив пішохода. 27 жовтня на вулиці Текстильній водій Ауді 1996 року народження збив чоловіка 1963 року народження. За попередньою інформацією, пішохід переходив дорогу у невстановленому місці. У нього діагностовані закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин, плечового пояса. Як постраждалий почуває себе нині, знімальна група «На гарячому» дізнавалась у головного лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Стан пацієнта можна розцінювати як середньої важкості. Він знаходиться на лікуванні у відділенні політравми, потребує подальшого лікування та спостереження. Алло, ваш син у поліції, потрібні гроші. Коротка і дієва фраза, яка миттєво впливає на родичів. Тому аферисти досі продовжують діяти за уже відомою схемою. Таким чином, група осіб заробляла на довірливих громадянах. Я взяла телефон, а він каже: мама, я попав в аварію, я покалічив жінку молоду. І вона лежить в лікарні, і за неї просять гроші. Які маєш, дай. Дайте, каже, євро. Я кажу: я не маю. А долари? Я не маю, кажу, я гривні маю. Ну то які маєш, такі шукай. На Тернопільщині жінка віддала шахраям усі свої збереження і отриману пенсію. Згодом злодіїв упіймали. Як з'ясували правоохоронці, такий заробіток організували люди, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі на Луганщині. У спільники собі взяли кількох осіб. Кожен виконував певну функцію. До жертви телефонували з тюрми, представлялися працівниками поліції, розповідали вигадану історію та домовлялись про суму викупу. По гроші йшли уже інші особи. Ще одна спільниця після успішної операції перераховувала кошти на вказані картки. Крадіжка під носом. Поки чоловік відпочивав у парку на лавці, злодійка із пишним хвостом проникла до його кишені. Білка витягувала із штанів насіння соняшника і, не соромлячись, їла його одразу біля місця злочину.
Нехай у вас будуть, якщо крадіжки, то тільки такі. А якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації чи аварії, маєте ексклюзивне відео та фото, надсилайте його нам у соціальних мережах або на електронну пошту, яку бачите на екрані. На авторів матеріалів, які увійдуть до програми, очікуватиме грошова нагорода. Ми поповнимо рахунок вашого мобільного телефона. Не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!